і вітання глядачам, які долучились до інформаційного випуску новин на телеканалі «Сфера». Про головні події понеділка, 16 березня, очима наших журналістів дивіться далі у випуску. У студії працює Діана Храбан. На Рівненщині працює цілодобовий штаб з протидії коронавірусу. Мешканці області можуть дзвонити на гарячу лінію Рівненської ОДА та дізнаватися всю інформацію щодо інфекції. Яких заходів вживатимуть в області надалі? Дивіться у нашому сюжеті. Цілодобовий штаб та гаряча лінія запрацювали в області від суботи 14 березня. Зокрема, мешканці Рівненщини можуть звертатися за телефоном 0800 500 078. Термінову селекторну нараду з цього приводу голова ОДА провів з усіма очільниками міст, районів ОТГ. Всі громадяни області можуть телефонувати і задавати всі питання, які є в населенні. Задача обласного штабу – координувати діяльність, і ми з вами маємо чітко усвідомлювати і розуміти, що з сьогоднішнього дня область координується, і ми разом з суспільством, всі представники органів влади, правоохоронних органів, ми координуємося і співпрацюємо. Станом на сьогоднішній день зафіксованих випадків захворювання на коронавірус в області немає. Усі підозри, які були раніше, не підтвердились. Противірусних ліків в аптечних мережах вистачає, а ось щодо масок, то певні перебої в постачанні є. Станом на 13 березня лікарськими засобами, в тому числі жарознижуючими, протизапальними, були заспокійливими, противірусними, забезпечені всі аптечні заклади в достатньому обсязі. Більш-менш регулярне надходження масок та респіраторів можна констатувати в аптечних закладах фірми «Віса». Це близько 1000 штук щоденно, 10 аптек по місту Рівне. Товариство «Рівне фармація» – близько 60 аптек по області, по 2000 штук один раз на два дні. І підприємство «Досігна Волинь». Із дезінфікуючими засобами ситуація дещо інша, адже їх потрібно закуповувати. Також на нараді повідомили, що в області та місті дезінфікують весь громадський транспорт. Практично де засобів немає, і їх вони є, але їх треба закупляти. Сьогодні ті де засоби, які є в Держпродспоживслужбі, ми практично не можемо використати. Через те, що, скоріше всього, що вони навіть будуть неефективні. 13 березня Рівненський обласний лабораторний центр отримав німецьку тест-систему для виявлення коронавірусу. Вона сертифікована та розрахована на 100 реакцій, що дасть змогу перевірити близько 30 людей. Також найближчим часом на Рівненщину мають надійти швидкі тести, які можна проводити біля ліжка хворого. По експрес-тестуванню проводиться колосальна робота молекулярною лабораторією Національної академії медичних наук. Поставлена задача по виготовленню експрес-тестів. Звичайно, це займе деякий час, але до кінця тижня в країні буде запас швидких тестів. На боротьбу із коронавірусом, згідно постанови Кабінету міністрів, виділятимуться кошти із резервного фонду. В обласному бюджеті він нас складає 16 мільйонів 300 тисяч гривень. І також такі резервні фонди сформовані і затверджені в кожному місцевому бюджеті області. В бюджеті міста Рівне він складає на сьогодні близько 13 мільйонів гривень. В цілому по області близько 50 мільйонів гривень. За 40 годин роботи на гарячу лінію Рівненської ОДА надійшло 118 дзвінків. Здебільшого мешканці області цікавляться симптомами вірусу та наявністю експрес-тестів. Що ж до звичайного тесту на коронавірус, його можуть зробити у обласному лабораторному центрі. Проте тільки за призначенням лікаря. Також від сьогодні закрито два пропускних пункти – Переброди Дубровицького району та Вичівка Зарічненського району. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Обов'язковий температурний скринінг тіла усіх, хто заходить в приміщення Рівненської облдержадміністрації. Такі заходи впроваджують задля зменшення поширення коронавірусу на Рівненщині. Що робитимуть із тими, у кого виявлять підвищену температуру, дивіться у сюжеті наших журналістів. Саме так на вході у Рівненську облдержадміністрацію зустрічають усіх відвідувачів у масках та з безконтактним термометром. Працівники Нацгвардії разом із медиком вимірюють температуру тіла та вирішують, чи допускати людей всередину приміщення. Починаючи з 8 години ранку та до обіду, працівники Нацгвардії перевірили близько 3 сотень осіб.
Людей з підвищеною температурою не було виявлено, вся температура була в межах норми. 37,5 вже пускати в приміщення ОДА не будемо, будемо їх поміщати в визначене приміщення в ізолятор. Там будуть медики працювати? Так, тобто первинний огляд я буду проводити, є у нас контактний номер телефону, ми викликаємо медичну бригаду вже Міністерства охорони здоров'я, які вже будуть направляти даних пацієнтів, дану категорію, в спеціалізовані визначені лікарні. Тих, у кого температура тіла вища, ніж 37,5, будуть поміщати до ізолятора, який обладнали у будівлі ОДА. Проводитимуть роз'яснювальну роботу, бо мешканці не панікували. Відвідувачі ОДА з розумінням ставляться до таких вимушених заходів. Позитивно ставлюся. Так і треба робити, тому що нація має бути здорова. Зранку я зараз іду з казначейства і перевірили два рази. Да, нормально. Як ставитися? Зараз треба берегтись всім. Тому ніхто не хоче попасти в просак. Значить, сюди заходиш, тут уже всі провірені. Дуже позитивно ставлюся, це необхідно, це на часі, щоб не розганяти такі настрої негативні. Закон є закон, треба його поважати. В обласній адміністрації закликають роботодавців не ризикувати здоров'ям своїх працівників та вживати усіх необхідних заходів профілактики вірусу. Що ви знаєте, що проблема з коронавірусом набуває дійсно великих проблемних масштабів і в нашій державі, тому ми, як приклад, хочемо показати для всіх керівників підприємств і приватного бізнесу, і інших форм власності, що керівництво повинно дбати про своїх людей, які працюють на підприємстві. А для цього треба проводити певні профілактичні заходи. Вимірювати температуру тіла чергування медиків в обласній адміністрації планують, допоки не завершиться карантин на території області. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Коронавірус, карантин і паніка. Як ці три фактори вплинуть на бюджет Рівненщини? З такими питаннями наші журналісти вирішили звернутися до апарату міста та області, аби з'ясувати, які фінансові збитки можуть спіткати. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Як і в багатьох країнах світу, в Україні ввели карантин. Після цього серед мешканців Рівненщини можна спостерігати певну паніку, яка передусім проявилась в тому, що люди скуповують продукти в магазинах, захисні маски та антисептичні засоби в аптеках. Як зазначають експерти, такий ефект може протриматись недовго, бо споживання рано чи пізно призведе до падіння попиту та чималих збитків. Це сьогодні ми говоримо не про великий масштаб. Сьогодні є глобальна криза. Да? Коронавірус породжує далі економічну кризу. Сьогодні економіки різних держав падають. Да? А ми говоримо, якщо в контексті України, то я сьогодні по Україні бачу, наприклад, ну не бачу, а конкретно 25% дирка в бюджеті. Да? Ми говоримо про те, що зменшилась кількість ФОПів. Ми говоримо про те, що за рахунок зниження попереднього курсів долара вимили всі оборотні кошти в підприємств. За словами міського голови Рівного, ці фактори вплинуть не лише на бюджет міста чи області. Мова йде про економіку цілого світу. Воно вплине на бюджет держави, не тільки міста. Більше того, воно вплине на фінансову ситуацію цілого світу. Очевидно. Очевидно, але мова йде навіть не про захворювання, а про людське життя, про багато людських життів. Тому тут нема на чому, дрібничок нема. Скорочення бюджетних коштів в період карантину передбачають рівненські депутати. Зокрема, Святослав Євтушенко впевнений, що величезного удару по економіці задасть дистанційність рівнян. Взагалі, ця ситуація з карантином, я думаю, змінить повністю, не то, що геополітика, взагалі повністю змінить все. Раніше люди ходили там, спілкувалися, ходили в ресторани, в бари. Зараз це вже практично не відбувається, це стало значно менше. І значно менше людей. Тобто люди, ну, взагалі зміниться повністю, відбудуться поведінкові зміни. Люди стануть менше спілкуватися друг з другом, більше будуть сидіти вдома, відповідно, більше навантаження буде на інтернет і більше навіть покупки робити будуть через інтернет. Тому от, моя думка, що це однозначно вплине і для держави це сумасшедший мінус. А от голова Рівненської обласної ради переконаний, що за фінансові збитки Рівненщини говорити зарано, адже бюджет приймуть лише завтра, 16 березня. Я вам хочу сказати, що сьогодні бюджету нема, поки ніяких заходів не буде. Буде в нас питання стоїть питання вже в порядку денному, щоб начальник охорони, обласного управління охорони здоров'я доповів, яка ситуація сьогодні з карантином. Також ми поцікавилися, як вплине карантин та паніка на податкові надходження області. Сьогодні, напевно, важко говорити про такі історії на податкові надходження. Якщо брати та інформацію, яка у відкритому доступі, то сьогодні президент створив координаційну раду з протидії поширення коронавірусу. Можливо, буде якісь додаткові заходи. На сьогодні ми нічого не можемо сказати. Наразі терміни сплати податків ніхто не переносить, законодавство є, ми його виконуємо. Що стосується роботи взагалі податкової, то центри обслуговування на Рівненщині не припиняють свою роботу. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Україні знизили зелений тариф на 25%. Зокрема, це стосуватиметься сонячних електростанцій, які побудовані і введені в експлуатацію у 2020 році. Наші журналісти дізналися думки експертів з цього приводу і готові розповісти більше. З 1 січня 2020 року в Україні знизилась ціна, за якою держава скуповує кожен кіловат надлишково вироблений сонячними електростанціями енергії. Така зміна не пов'язана з черговими забаганками влади, оскільки коли закон, яким регламентується робота зеленого тарифу в Україні, тільки приймався, там вже було заплановане поетапне зниження цін. Для СЕС, введених в експлуатацію у 2015 році, 527,12 копійок за кіловат-годину без ПДВ. В 2016 році 500,20 копійок за кіловат-годину. В 2017-2019 роках 476,11 копійок за кіловат-годину. В 2020 році 427,93 копійок за кіловат-годину без ПДВ. Окрім загального зниження ставки за зеленого тарифу важливу роль відіграє курс іноземної валюти до української гривні. Зокрема, мова йде про євро, адже саме в ній зафіксовано ставку цього тарифу в законі. Відповідно, якщо євро, ціна на євро падає, то відповідно тоді падає, так мовити, ціна на закупку електроенергії. Тобто є заключені договори, і в кожному договорі є ціна в еквіваленті до долару, до євро, вибачаюсь. НКРКП засідає кожен тиждень, кожен квартал, і відповідно вирішує, так мовити, яка ціна, враховуючи останній курс. Стосовно тої полеміки, яка зараз іде, що нові закони, що знизити взагалі вартість закупки електроенергії, я вважаю, що це дуже неправильно, це взагалі дуже ганебно. Це підриває імідж держави. Як зазначають експерти, такий перехід на відновні джерела енергії є не лише хорошим джерелом заробітку для підприємців, але й обов'язковим чинником, який допоможе уникнути кліматичної катастрофи. Електрична мережа в країні була стабільна і стала. Сонячні електростанції мають бути розташовані по всіх частинах країни, а не лише на півдні, як це зараз, переважно на півдні зараз вони розміщені, зрозумілих причин, тому що там більше сонячних днів. Однак і наша кліматична зона дозволяє встановлювати прибуткові, наголошую, сонячні електростанції, вони успішно працюють. Невпевненість в державі – саме такий фактор, за словами Святослава Євтушенка, нині гальмує амбіції власників СЕС, зокрема щодо встановлення нових станцій. Тобто це реально дуже класний бізнес. Ти вклав собі гроші, і тобі кожен місяць приходять з обленерго кошти на твою карточку. Тобто реально ідеальний бізнес. Але саме враховуючи та невпевненість, яка є в державі, відверто кажу, боюсь. Тобто декілька станцій побудували, вони приносять гроші, все хорошо, все добре, по великому рахунку вони вже всі окупилися, але я не впевнений, чи, так би мовити, готовий будувати далі, враховуючи навіть ті самі розмови, які йдуть про зниження тарифу і взагалі про закриття зеленого тарифу. Отож, що порозуміється влада та виробники електростанції, стане зрозумілим вже незабаром, коли разом із сонячними днями та із запуском нових потужностей виробництво електроенергії з відновлювальних джерел стрімко зросте. Яна Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. У студії для вас працювала Діана Храбан. Бережіть себе.